Безпекова ситуація в Сумах контрольована. Панікувати не варто. Інформація про те, що от-от на нас нападуть, постійно з'являється. Але це не більше, ніж інформатака, говорить очільник сумської громади Олександр Лисенко. Хоча ситуація напружена і триває, вона вже майже рік. Що стосується тих пліток, які були от на вихідні, на минулому тижні щодо накопичення великої кількості військ ворога на його території, за кордоном, на тій стороні, то я можу сказати, що всі військові дали один і той же коментар про те, що ударних угруповань зараз там немає. Наші війська готові, наші війська на позиціях. Ситуації такої загрозливої, як є по пліткам, про те, що треба виїжджати з міста, про те, що, можливо, дуже-дуже небезпечно, такої ситуації немає. Олександр Лисенко говорить, від містян нічого не приховують, щоденно має розмови з військовими. Якщо ситуація буде змінюватись, замовчувати її не буде. Якщо потрібно, ми повідомимо. Буде небезпека, ми повідомимо, ми скажемо, ми зарані скажемо. Ми скажемо, що треба робити, як треба діяти. На зараз я кажу, що треба слідкувати за сигналами повітряної тривоги, бути уважними і слідкувати за офіційними джерелами інформації. Що стосується реформування ДФТГ міської громади, Олександр Лисенко пояснює, на кількість бійців і їх боєздатність це не вплине. Дійсно, сьогодні міністерство відповідно і керівництво територіальної оборони України, відповідно, командувач прийняв рішення про, і не тільки це в місті Суми, по всій Україні є відповідне реформування. А як воно відбулося в нашому місті, то кількість добровольчих формувань зменшено в два рази. Зменшено в два рази кількість добровольчих формувань, але кількість бійців залишається саме на тому ж самому рівні. Добробати у нас не скорочується, а реформується. Це зроблено для того, щоб підсилити напрямки оборони міста, тому що є відповідні сектори. І, відповідно, в кожному секторі тепер буде добровольче формування. І для покращення системи управління, забезпечення діяльності, здійснення військової роботи. Світло. Поки що живемо без графіків, але вони будуть. Ми готуємо нові графіки. Вони вже готові. Вони затверджені керівництвом Суми Обленерго. Вони розроблені їхніми фахівцями. Як її затвердить новий очільник області, я думаю, що це точно повинно відбутися, я думаю, він розгляне, не знаю, ще хто це буде, але я думаю, що людина, якій ми надамо цей проєкт, я думаю, що він його узгодить після його погодження, потім погоджує Сумська міська рада і потім вже він виходить вже в дію. Там декілька режимів, але вони всі комфортні. Тобто це точно не мінус 4 плюс 2. Але поки що, скільки плюс і скільки мінус, ми потім побачимо, коли це буде. Але це більш комфортно. Чому найпростіші овочі підскочили у ціні, а цибуля по місту вже вартує по маркетах до 50 гривень? І чи має сумський міський голова вплив на ціни по найнеобхідніших видах продуктів харчування? Відповідь така. На соціальні групи товарів і на інші товари у нас забрали право впливати і регулювати ціни. Ми їх спочатку передали на область, а потім, відповідно, соціальні групи товарів, область повинна була координувати і слідкувати, щоб відповідна націнка на соціальні групи товарів не була збільшена. Там були різні обмеження – 10%, 20%. Але три роки тому позбавили і обласну адміністрацію цієї послуги і передали безпосередньо на державні структури. Зараз головною державною структурою – це Держпродспоживслужба, має право регулювання, слідкування, контролювання і відповідно накладати відповідні санкції, тобто штрафні санкції на завищення цін на продукти всіх видів – і продовольчі, і промислові. У нас така ситуація. Ми отримаємо сигнал, передаємо одразу до них, вони є місцевий відділ і є обласне управління, державне. Вони реагують і потім нам дають відповідь, як вони здійснили відповідне регулювання. Вулиця
Вулиця Троїцька для містян наче замкнуте коло. Громадський транспорт по ній практично не їздить. З добиранням у ті ж самі лікарні великі проблеми. Міський голова каже, знає за це. Поступово ситуація буде змінюватись. Деякі маршрути були зменшені в два рази. І ви розумієте, що, наприклад, там, де було два тролейбуси, залишився один. Деякі маршрути ми зовсім змінили, відмінили. Зараз ми їх повертаємо. Зараз повертаємо чисельність, наприклад, там, де було 4, буде 4, де було 2, буде 2. Зрозуміло, що вулиця Троїцька постраждала, тому що ці кільцеві маршрути, тройка, четвірка, тобто вони були зменшені в два рази, тому була така ситуація. Я думаю, і зараз, і також ті великі автобуси, які 100-місці автобуси, вони у нас пошкоджені. Вони у нас вийшли з ладу і дуже складний там ремонт, і тому це також є проблема. Але від учора, я сьогодні вранці в своєму стрімі вже сказав про те, що наскільки тролейбусів, ви сьогодні повинні вже відчути це, кількість тролейбусів від сьогодні збільшується. Олександр Лисенко обіцяє і надалі щоденно інформувати людей по нагальних питаннях для територіальної громади. У закладах загальної середньої освіти Сум триває створення класів безпеки, в яких школярів навчатимуть основам цивільного захисту та безпеці життєдіяльності в умовах воєнного часу. Сьогодні школярів навчали безпечному користуванню інтернет-мережею. Діти охоче беруть участь у навчальному процесі в новому класі. Цей клас безпеки, ми в нього вже не раз ходимо, ми тут це знаємо вже. Нам розказують про безпеку, сьогодні розказують про безпечний інтернет. Ми вивчали раніше там міні-зони таке, зараз вивчаємо, як користуватися інтернетом. Сумський міський голова Олександр Лисенко навідався до 30-ї школи, оглянув один з таких кабінетів і поспілкувався з дітьми. Я думаю, ми як учні всі пам'ятаємо уроки цивільної оборони, як це відбувалося раніше. Зараз від нас вимагає сучасність, вимагає і та ситуація військова в нашій країні, вимагає від нас, щоб ми збільшили кількість тих можливостей для учнів щодо вивчення ситуації, безпекової ситуації в країні в різних ситуаціях. Не тільки цивільна оборона, сьогодні ми повинні вивчати і медичну безпеку, повинні знати учні, і цивільну, і також і військову, і як себе поводити в надзвичайних ситуаціях, і мінну безпеку. І те, що ми створюємо класи безпеки, це є сьогодні не тільки міська програма, це є загальна державна ініціатива і програма. І сьогодні Міністерство освіти вимагає від кожного закладу, від кожного структурного підрозділу, від кожної міської ради виконавчого комітету в кожній школі створити такі умови. І ми це робимо. На даний час у нас вже створено в трьох закладах три класи. Ми на 1 вересня цього року, тобто наступний навчальний рік, ми плануємо в кожній школі облаштувати клас безпеки. Для того, щоб всі, починаючи з навчальних класів і закінчувати випускними класами, всі пройшли оцю підготовку, щоб діти зрозуміли, як треба себе поводити в різних складних життєвих ситуаціях. При надзвичайних ситуаціях, при надзвичайних військових ситуаціях, при форс-мажорних ситуаціях, при повітряних тривогах, при ситуаціях, пов'язаних зі станом здоров'я, діти повинні побачити і відчути і скористуватись тими предметами, які можуть рятувати життя, які є небезпечними. Зараз в класі бачите предмети, які, можливо, можна побачити під час військової ситуації на вулиці. Це, можливо, і мінолепістки, так звані. Це, можливо, і осколки. Це, можливо, і нерозірвані снаряди. І як поводити себе в цій ситуації? Дитина повинна зрозуміти, якщо вона залишилася без батьків, вона повинна розуміти, що їй треба в першу чергу зробити. Також ми вивчаємо також і безпеку в інтернет-середовищі.
Діти користуються сьогодні смартфонами, і вони повинні знати, як користуватися тією інформацією, яка надходить на їхній екран, в їхній телефон. І як користуватися телефоном треба в небезпечній ситуації. Ми хочемо, щоб наші діти завжди були в безпеці, щоб вони розуміли, як себе поводити, щоб вони були підготовлені, захищені і розуміли, що і як треба робити. Ми цим займаємося. Вчителі сьогодні навчають дітей цьому. Ми облаштовуємо класи, практичні класи, де дійсно практичні заняття відбуваються. Я думаю, що це не вимагає великих коштів, це вимагає великої уваги і підготовки вчителів. Діти з порозумінням ставляться. Сьогодні запитав, де краще на уроці математики або на уроках безпеки. Всі сказали, що на уроках безпеки. Зрозуміло, що це практика життя, практика безпеки життя. Я думаю, що не тільки діти, але діти будуть навчати також дечому і батьки в тому числі, інформувати і казати їм, як їм треба поводитися. Тому що у нас деякі батьки також не розуміють, а можливо, хто і забув, а можливо, хто просто і ніколи не використовував ці навички і не володів цими ситуаціями. Дай Бог, щоб це їм не знадобилося в житті, щоб все було добре. Ми розуміємо ситуацію, ми працюємо над різними ситуаціями, в тому числі і військові роблять сьогодні все можливе і неможливе, щоб у нас в нашому місті було спокійно, щоб дітям ця наука не потребувала і впровадження, щоб вони цими навичками не користувалися. Але, друзі, зараз війна. Ми хочемо також і дітей підготувати. У трьох навчальних закладах класи безпеки облаштовані, і в них вже проводять заняття. До уроків планують запрошувати фахівців ДСНС, Нацполіції та медичних працівників. Клас безпеки облаштовували силами закладу, говорить начальниця управління освіти і науки Сумської міської ради Неля Вербицька. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт для того, щоб діти в цьому класі отримували і повторювали правила поводження під час надзвичайних ситуацій, правила поводження під час мінної так безпеки. Але такий чудовий кабінет – це зроблений силами закладу. Ми в свою чергу від управління писали листи. Структурні підрозділи Державної надзвичайної служби надзвичайної ситуації, структурні підрозділи поліції, охорони здоров'я. І те, що було в наявності, надавали для того, щоб облаштувати цей кабінет. Але все навантаження, вся робота припала на саме викладачів цього закладу. Вони в нас креативні, вони у нас творчі, і тому такий кабінет вони облаштували у своєму закладі. Завідувачка класу безпеки Анна Єрмакова каже, такі кабінети в школах зараз необхідні, та й діти залюбки відвідують уроки безпеки. Навчання ми розпочали з грудня місяця, і першу тематику, яку ми обрали, це було саме правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, тому що це є на часі, це є актуальним. Але сьогодні проводили ми заняття саме з темою безпечного інтернету, тому що це Всесвітній день безпечного інтернету, і це також є актуальним і важливим, адже діти більшість часу проводять у нас не офлайн, а на онлайн заняттях. Тому саме така була тематика. Також в цьому класі сьогодні буде проходити заняття з мінної безпеки представниками «Співдія заради дітей» від ЮНІСЕФ. Дітям подобається в цьому кабінеті, тому що вони приходять, це не є урок. Це є заняття, де вони можуть вільно пересуватися, змінюватись можуть і тематики, і є в нас зона психологічного розвантаження. Тобто діти знають, що це кабінет, де вони і навчаються, і грають одночасно. Їм цікаво, бо є експонати, які можна побачити вживу, про які тільки говорять по телевізору, можна навіть потрогати, але ці всі предмети, вони в нас перевірені, тобто вони не несуть ніякої загрози, і краще побачити вживу, що це не можна чіпати, ніж на картинках розповідати, що не чіпає, бо це небезпечно. У планах міської влади до липня облаштувати такі класи у всіх школах міста.